Шалом і ласкаво просимо на програму Зе Хавта Ізраїль, що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух, старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком порядок важливий для Бога. Ми можемо сказати так: не дотримуючись Божого порядку, неможливо бути до вподоби йому. Якщо ви не будете слідувати порядку Бога, ви не будете в його волі. Ви не можете виконати його ціль і не досягнете того місця розташування. У якому Бог бажає вас бачити. Тому нам потрібно утверджувати Божий порядок взагалі і конкретно у нашому житті. Візьміть свою Біблію і відкрийте разом зі мною Євангеліє від Матвія, 15 розділ. Євангеліє від Матвія, 15 розділ. Місце писання, яке ми розглянемо сьогодні ввечері, доволі складне для багатьох людей. Чому? Тому що, схоже Єшуа. Ісус Назарету чинить невідповідно своєму характеру. Те, як він поводиться, те, що він говорить, на перший погляд здається проявом байдужості. Ми зустрінемося з жінкою, яка приходить до нього в горі і в печалі, бо її донька хвора, вона страждає. І чого вона хоче? Як і будь-яка мати, вона хоче допомоги. Вона хоче, щоби хтось навів речі в порядок. Але ось ключовий момент. Якщо ми не будемо слідувати Божому порядку, якщо не будемо стверджувати Його волю, тоді ми не будемо переживати його порядок у нашому житті. Але якщо ми будемо стверджувати його порядок, якщо почнемо підкорятися його волі, ми знайдемо Божий порядок. Його цілі і те, що він хоче проявити в нашому житті, стане реальністю. Так що це місце Писання дуже значиме, і допомагає нам зрозуміти стільки інших місць, які ми знаходимо у писанні. Отже, подивіться разом зі мною 15 розділ Євангелії від Матвія, 21 вірш. Ми читаємо. І вийшовши звідти, слово вийшовши те саме слово, яке використане щодо синів Ізраїлевих при виході з Єгипту. І ми знаємо, що вихід з Єгипту відноситься до відкуплення. Хоча це не єврит, це грецька мова, але це паралельно єврейській концепції виходу. Отже, коли ми дивимося на цей уривок, ми бачимо, що те, що ми тут читаємо, має характер відкуплення. Знову таки, відкуплення поміщає нас туди, де хоче бачити нас Бог. Для чого? Щоб ми виконали те, що Бог хоче, щоб ми зробили, і все це починається з того, що ми говоримо так Богові, стверджуємо його порядок у нашому житті. І в усьому іншому, що відноситься до його волі, його плану, його програми для цього світу. Отже, і, вийшовши звідти, єшуа відійшов у землі Тирські й Сидонські Ці два міста знаходяться в Лівані Тому тут виділяється щось: Месія вийшов з обіцяної землі. Він уже не в Галілеї. Він не в Юдеї, а в Лівані. А чому саме там? І далі. Чому в цих двох містах? Тому що в цей період часу, дві тисячі років тому, багато євреїв жили в Тирі та Сидоні. Вони були у вигнанні, або Боже послання Євангелія, його план порятунку, як людині спастись від своїх гріхів і відновитися у волі Божій, це послання було не тільки для євреїв, що жили на землі Ізраїлю, але для всіх дітей Якова. Тому ми бачимо унікальне єшуа виходить за межі Ізраїлю в Ліван у ці дві громади, в яких проживали багато з єврейського народу тому, читаючи це, нам не слід дивуватися тому, що він йде до своїх побратимів, євреїв. Але подивіться, що ми виявляємо. 22-й вірш ключове слово. І ось щоразу, коли це слово з'являється в писанні, будьте впевнені. Що станеться щось значуще, щось, що часто дивує нас, і ось де виявляється мудрість, послання цього місця писання. Ми читаємо. І ось жінка хананеянка, слово хананеянка, має єврейське походження. Воно означає підкорятися. І що ми дізнаємося, прочитавши в старому заповіті, Хананеян речі Божі не цікавили. Вони не були присвячені волі Божій, і що з ними сталося? Вони пережили Божий суд. Коротко кажучи, вони були небажані Богу. Але ця жінка інша. Вона стане зразком для всіх людей, як євреїв, так і поган. нам необхідно пам'ятати щось. Біблія говорить, що бог не дивиться на обличчя. Це означає що у нього немає улюбленої групи людей. Ви скажете, а як щодо єврейського народу? Ніде в Біблії не сказано, що ми його улюблена група. Він просто вибрав нас, і ось ключовий момент: згідно зі своїм порядком, згідно зі своїм планом, своєю метою, волею, він обрав синів Якова, дочок Якова, для того, щоб здійснити свій задум. Тому це не бажаний народ, а обраний народ. І ось ключовий момент чи будуть народи, тобто язичники, стверджувати Божий порядок, його програму, його план, щоб виконати його волю. Про це дане місце писання. Ми читаємо у 22-му вірші. І ось жінка Хананеянка, Вийшовши з тих місць, ось ключовий момент. Те саме слово, діє слово, вийшовши, використовується як щодо Месії, так і стосовно цієї жінки. Вона теж вийшла звідти. І куди вона пішла? Ось ключовий момент. Використання одного і того ж слова говорить про те, що вона бере участь у задумі Месії. Він пішов туди, щоб розповісти про відкуплення своїм побратимам євреям, які перебували у вигнанні. Але й вона була зацікавлена в справах Божих, в його цілях. І ось що це місце писання зробить для нас, тих, хто читає. Воно покаже, що Єшуа випробовує її. І ця жінка поганка, чудово пройде випробування. Ще раз. І ось жінка хананеянка вийшовши з тих місць, і вона робила щось, кричала йому, тобто вигукувала гучним голосом, кричала йому помилуй мене, Господи. Зауважте, перше, що вона зробила, це попросила про милість. І в цьому факті стільки мудрості. Бог не буде робити багато у вашому житті, ви не будете переживати Його силу, ви не будете розуміти Його цілі, не будете приймати Його забезпечення у вашому житті, поки, по-перше, і перш за все не почнете шукати Його милості. Тільки коли ми щиро просимо про милість, ми визнаємо свій духовний стан і наскільки сильно. Ми потребуємо того, щоб Бог був у центрі нашого життя. Тож дозвольте мені поставити вам запитання. Коли востаннє ви благали Бога про милість, кричали про неї. Подивіться на це слово, воно висловлює сильну інтенсивність. Жінка кричала, вигукувала. І що вона сказала? Дуже просто помилуй мене, Господи, сину Давидів. Це хананеянка, але вона стверджує щось. Вона стверджує, що він є Господом. Це значимо. Вона визнала його, і наступне, що вона сказала, син Давидів. Це термін, і тут серед учених немає незгод. Термін Син Давидів означає Месія. Вона визнала його Месією, і не тільки посланим Богом. А й Господом. І вона прийшла до нього просити милості. А чому вона хотіла милості, щоб він взяв участь у її житті? Дуже просто у тексті сказано, що вона говорить йому, донька моя, і наступне слово в грецькому тексті какос, що означає зло, йдеться про щось поза волею Божою. Про те, що проти цілей Божих. і вона каже донька моя зле, тобто проти волі Божої, одержима, її мучить демон. Ми часто бачимо, що в Слові Божому у Новому Завіті говориться про демонів, бісів. Ми не можемо стверджувати, що віримо в Єшуа Ісуса Христа. Те, що він зробив, і при цьому не розуміти, що існує духовний ворог диявол і його демонічний вплив у цьому світі. І тільки стверджуючи речі Божі, ми отримаємо ресурси, дані нам Святим Духом за допомогою яких матимемо переможне життя. Що це за життя? Ми будемо чинити волю Божу, робити те, що угодно йому. Це і є успіх, це правильне розуміння успіху у цьому світі. Мати все, що вам потрібно, для того, щоб приносити честь і славу царю, царів, пану, панів, єдиному істинному Богу, Богу Ізраїля. Отже, вона каже: моя донька зле страждає від бісів, одержима демоном. Але і ось ключовий момент: 23-й вірш. Ось що видається дивним: схоже, Єшуа не проявляє свій звичний характер співчуття. Адже багато разів писання говорить, спонуканий співчуттям, він зробив те й те. Однак, у 23-му вірші але він не відповідав їй ні слова. Уявіть собі. Не відповісти нічого, коли вона, ця жінка поганка, хананеянка, каже: Помилуй мене, ти Господь, ти Месія. А одна з цілей Месії я декілька разів ділився з вами. Що при месії думають, що він прийшов як той, хто несе виправлення в цей світ. Ми можемо вважати його великим виправителем. Він виправляє речі, він приводить їх у порядок Божий. І жінка хоче того ж. Вона не хоче, щоб її донька була одержимою, страждала від демона. Проте жодної відповіді від Єшуа немає. він не відповів їй ані слова. Друга частина 23-го вірша. Як побачили ж учні його підійшовши, благали його відпусти її, бо кричить услід за нами. Отже, не отримавши відповіді від Єшуа, вона з такою ж інтенсивністю звернулася, вона звернулася до його учнів. Бажаючи, щоб вони попросили за неї, щоб вони вблагали Єшуа допомогти їй. І якою була їхня відповідь? Вони не проявили особливого співчуття чи не виявили особливого інтересу до цієї ситуації? І вони нічого іншого не зробили, окрім як сказали Єшуа, відпусти її. Тобто, нас вона теж дратує. Ми не хочемо, щоб ця жінка. Була поруч з нами. 24-й вірш. Він же сказав у відповідь: я посланий. Тепер він звертається до жінки. Він дає їй відповідь, чому він схоже нічого не робить. Він каже я посланий тільки до загублених овець дому Ізраїлевого. Можна подумати, що це остаточно доб'є цю жінку, адже вона хана не янка, Але зрозумійте наступне: вівці ізраїлеві повинні слідувати за великим пастирем і здійснювати робити те, що він говорить. Ізраїль. Ми про це сказали кілька хвилин тому. Це обраний народ для певної мети. Що це за мета? Привести благословіння на всі сім'ї землі. Отже, він каже: я посланий тільки до загублених овець Дому Ізраїлевого. Але зрозумійте, Ізраїль, Павло говорить про спільноту ізраїльську, і це допомагає нам зрозуміти, що ми говоримо про Ізраїль як про термін царства. Усі ті, хто будуть у царстві Божому навіки. Є частиною спільноти ізраїльської. Слово спільнота ізраїльська говорить про вічне Боже місце призначення Новий Єрусалим. Зверніть увагу на відповідь цієї жінки. Вона чує, я посланий тільки до загублених овець дому Ізраїлевого, 25-й вірш. А вона, підійшовши, клонилася йому. Уявіть собі, Багато хто, почувши таке, розсердилися б, відвернулися, пішли, розгнівавшись на нього, але вона так не зробила. Вона підійшла до нього ближче. Нічого не змінилося. Він, як і раніше, Месія син Давидів. він той, хто повинен принести відновлення цьому світу через право відкуплення. Отже, почувши це, вона не пішла геть, а підійшла ближче до нього. Тут сказано, а вона, підійшовши, склонилася йому і сказала: Господи, допоможи мені. Ось так просто. Ось що вона говорить те, що ти сказав, що ти посланий, тільки до загублених овець дому Ізраїлевого, не усуває мене від прохання, щоб моя донька була зцілена. Була відновлена щоб демонічний вплив був прибраний з її життя. Вона каже: ти все одно можеш допомогти мені. 26 26-й вірш. Він же сказав, не годиться, маючи на увазі, що це не воля Божа, взяти хліб у дітей і кинути щенятам багато людей, почувши ці слова, шокуються ними. Невже він порівнює поган до псів? При тому, що євреї діти Божі? Чи дійсно це сказано в даному місці писання? Це нам треба взяти з нього. І я знаю, що багато вчителів Біблії ігнорують це місце або намагаються пояснити по-іншому? Що ж у суті того, що він навчає тут? Я сказав спочатку, мова йде про Божий порядок. Він не говорить, що євреї діти, а язичники пси. Не це він говорить, але він каже про порядок. Він наводить приклад. У всіх будинках, де є собаки, хто їсть першим? Тоді ще не було корму для собак Пуріна. Не можна було піти в магазин і купити спеціальну їжу для собак. Вони їли залишки їжі. І тут він вчить про порядок. спочатку їла сім'я, Наїдали чна І після того, як вони закінчували їсти, залишки віддавали собакам такий порядок, і він говорить ось що. Перш за все, Месія був посланий до втрачених овець Ізраїля, щоб привести їх до покаяння, відновити вістині Божі. Для чого? Щоб через Ізраїль цю посудину вибрану, благословити язичників, благословити народи, благословити всі сім'ї землі. Ось чого бажає Бог. Ви пам'ятаєте, що сказано в посланні до Римлян 1,16? Там сказано: «Євангеліє – сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перше ж Юдеєві, а потім Геленові. Слово Геленові тут означає язичнику. Тому тут знову мова йде про порядок як проповідь Євангелія почалася в Єрусалимі, потім Юдея, Самарія і далі до країв землі. Ось про що цей уривок. Про Божий порядок. Тому він говорить ці слова. Я посланий тільки до загублених овець Дому Ізраїлевого. Недобре взяти хліб у дітей і кинути і мається на увазі безпосередньо псам. І яка її відповідь? 27 вірш. Ця жінка завжди погоджується з Єшуа. Як це мудро? Погоджуватися з порядком Божим, планами Божими, метою Божою. У цьому вся суть, вона каже: Так, Господи, вже втретє, вона називає його Господом. Число три означає відкриття чогось. Як бачите, вона стверджувала, що він Господь, незважаючи ні на що, що він не сказав, що він не зробив, він Господь. І вона тут говорить дуже сильним чином: грецьке слово тут най, звичайно, господи, так, Господи. Але ж і діти. Так тут написано, ні, щенята, але ж і щенята їдять ті крихти, що падають за столу їхніх панів. Слово їдять означає зараз. Вона каже, так, діти отримують їжу першими, а й щенята їдять у той самий час, тільки трохи пізніше. Але в той самий час під час їжі. вона хоче насититися, вона хоче побачити дію Божу. вона не намагається щось замінити чи не намагається домогтися порядку, що відрізняється від Божого. Вона каже: Так, Господи. Вона стверджує Божий порядок, і зверніть увагу на відповідь, 28 вірш. Тоді Ісус сказав їй у відповідь. О, жінко! Перед терміном жінка стоїть грецька буква Омега. Чому? Визначений артикль тут стоїть з метою виділення. Підкреслення. Це не є визначений артикль у чистому вигляді, але це слово виділяє, робить уривок емфатичним. І він каже, перекладається так. О, жінко! Велика віра твоя. Нехай буде тобі або для тебе, як ти хочеш. Яке чудове твердження? Він каже: о жінко, велика віра твоя, яким є один із шляхів розуміння віри, віра це коли ми погоджуємося з Богом. Я не раз говорив, що слово вівриті, яке означає віру, емуна. Також пов'язане з єврейським словом емет істина. Віра це коли ми кажемо так, ми погоджуємося, ми впроваджуємо Божу істину у наше життя. Ось що таке віра. Віра це не те, у що ви вибрали вірити. Віра це коли ви вибираєте відгукнутися на істину Божу. Саме по собі те, що ви вірите у щось всім своїм серцем, ще не робить вас віруючим. Коли ж ви вірите істині всім своїм серцем, це створює віру. Отже, він каже о жінко, велика віра твоя. Нехай буде тобі або для тебе, як ти хочеш. 28 28-й вірш. Кінець і це слово і важливий сполучник. Він поєднує дві речі. Які поєднує віру цієї жінки. І результат віри. І що це? Бог рухається, Бог діє, Бог відновлює. І зауважте, ми читаємо тут і одужала дочка її. Термін одужала. Це пасивний стан. Вам треба звертати увагу на граматику, тому що вона говорить нам ось що. Дівчинка одужала не просто завдяки випадку, не просто тому, що Бог сказав гаразд, я зроблю це. Було щось, що зробило результат. І що це? Віра пасивний стан використано, щоб показати, що щось викликало, що здійснило це стілення. Що саме? Велика віра цієї жінки, і одужала донька її від години тієї. Останнє, що я хочу сказати про цей текст, про важливість прийменника від години тієї. Ось що мається на увазі. Це означає з того часу. Це не було випадковістю що тривала короткий час. ні, вона була сілена. Демонічний вплив Сила більше не наближалась, не приходила до неї. Ось звідки ми знаємо, що це було стілення з неба на підставі сили самого Бога. Нам необхідно щось розуміти. Дуже багато людей сьогодні не затверджують порядок Божий. Чому я це кажу? Багато людей відсувають у бік Ізраїль вони нехтують значимістю Ізраїля. І вони в це вірять. Є ціле богослів'я, яке навчає про це. Воно називається богослів'ям заміщення і стверджує, що Бог закінчив з єврейським народом. Тепер, якщо вони хочуть прийняти Євангеліє, це добре. Але значу, що з ці землі ізраїльської більше немає. Кажуть, ці неправдиві вчителі немає більше значення в завіту, який Бог уклав з Авраамом, а потім підтвердив з хаку Якову та їхнім нащадкам. Вони кажуть, що все це, це було скасовано. Не ні, не скасовано. І коли люди вчать такому, вам необхідно бігти від цих осіб. Вони не знають писання. Ми знову і знову бачимо, як Бог діє і повертає народ на землю обіцяну. Чому це один з найбільш явних показників того, що ми наближаємося до останніх часів, до останніх днів? А що це означає? Це означає, що Бог діятиме згідно зі своїм порядком, і цей порядок принесе результат а це царство Боже і всі події, що ведуть до встановлення царства Божого шалом з Ізраїлю. Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі, або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є у відео форматі. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн до наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса. Ува. Нашому ходінні з ним шалом з Ізраїлю!